Чернігівці мріють про власне житло, тому мешканці гуртожитків хочуть якомога скоріше приватизувати свої кімнати. Ця ситуація не нова, але потребує детального розгляду, зауважив чернігівський міський голова Владислав Атрошенко, оскільки не все так просто. В чому питання? Ми окремо покімнатно приватизуємо гуртожитки. Ну от є бажання, кімнатку приватизувала людина там. Наступна ще там кімнатку, ще кімнатку. Значить, далі ми стикаємося з проблемою, ЖЕК не приймає собі на баланс цей будинок з приватизованим житлом з дуже простою аргументацією – невідповідність мережі, зокрема електромережі. Електророзводка в гуртожитку принципово відрізняється від цієї, що є у багатоквартирних будинках. В гуртожитках електророзводка, вона не передбачала покімнатний облік там і таке інше. Вплоть до того, що, наскільки мені відомо, скажімо, що навіть є от дві кімнати окремо, тобто з цього одного проводу, от вона десь от, там, в одній з кімнат іде там всередині, і дві розетки на дві кімнати, а там два різних власника. Тому питання зробити інвентаризацію гуртожитків. Готовий передати гуртожиток на баланс міста власник колишньої фірми «Сіверянка». Там наразі, за словами Дмитра Лавренюка, 9 тисяч квадратних метрів житла. Такої ж позиції дотримуються і інші підприємства. ШБУ зверталося з проханням також передати на баланс гуртожиток. Там спільне використання мережі неможливе, мережі передати ручні, теплові також неможливе. Це також проблема, яку потрібно вирішувати. А по гуртожитку колективного управління. Так вирішуйте проблему. Дивіться, всі зацікавлені. Люди зацікавлені мати власне житло, так? Мати витяг з БТІ про право власності. Зацікавлені? І мати ліквідне майно, ліквідну квартиру чи кімнату. Зацікавлені. Підприємство зацікавлено здихатися цього майна. Вирішення даної проблеми можливе, зауважив мер міста. Власники і мешканці повинні привести у відповідність електромережі.